Усім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Альтернативна історія. Мене звати Сергій, і сьогодні ми продовжуємо нашу розповідь альтернативної історії Європи за допомогою мода New Ways або ж Новий шлях в нашій прекрасній та й улюбленій стратегії на ПК, як День перемоги 4 або ж Hearts of Iron 4. Отже, дорогі друзі, Німеччина періода 19 лютого 1942 року від Різдва Христового. Якщо ви пригадуєте, ми в попередній серії змогли побороти западний, західний, західноєвропейський комунізм, а це була Франція, яка була надихнута фактично комуністичним строєм, ну і яка змогла окупувати частину італійських земель. В сьогоднішній же заключній серії наша ціль буде базуватися на тому, що в першу чергу ми постараємося завершити Другу світову війну, в яку була втягнута Німеччина, демократична, до речі, Німеччина, яка справді провела великі та сильні за допомогою лідера Франца фон Папена, сильні реформи на укріплення, як і самого Альянса Мітелі Європа, це в будущому, в майбутньому буде Європейський Союз, так і укріплення нашої економіки та зміцнення позицій німецького народу в геополітичному плані. Сьогоднішня наша ціль – це вивести європейські народи з Другої світової війни, яка вже триває практично 41-го року. 40-41-го року, чесно кажучи, вже великі країни, такі як Японія, Британія і США, воюють проти Радянського Союзу, Італії і інших країн. Наша ціль – це буде в першу чергу послаблення Радянського Союзу. Для того, щоб це зробити, нам потрібно прорвати лінію оборони і дійти до Риги, змогти в першу чергу не тільки окупувати Естонію, Латвію, Литву, хоча Естонія може стати нашим союзником в майбутньому, у нас фокуси для цього є, ну і в першу чергу створити дані країни маріонеточними і відірвати їх від Радянського Союзу. Що стосується самої Італії, от дивіться тут королівство Італія, яка частина території якої була окупірована від Радянського Союзу. Ну і сьогодні ми повертаємо дані території королівства Італії, яка в свою чергу перебуває в альянсі під назвою як Балканський Союз. А сама ж Італія, після того, як ми змогли в першу чергу повернути їхні території, вийшла із альянсу Балканський Союз і приєдналася до нашого альянсу Мітель Європа, що в рази посилило наш вплив і могутність Німеччини на геополітичній карті. А також було ще от важливе таке рішення 4 квітня 42 року. Естонія приєдналася до нас, а частина окупованої Франції також планує і хоче, щоб їхній от комуністичний строй залишився, але щоб вони приєдналися до нашого альянсу Мітель Європа. Світ сильно змінився, триває громадянська війна в різних країнах, а також ведеться Друга світова війна, яка є по своїх масштабах дуже сильна і незвична. Як я вже і сказав, після захоплення в таких країнах, як Литва та Латвія від Радянського Союзу, я створив свої автономні маріонеточні режими, які повністю були відірвані від Радянського Союзу, ну і які в свою чергу тепер перебувають у нашому альянсі Мітель Європа. Після таких дій 30 квітня 42 року нашій армії вдалося прорватися на Ленінград. Звісно, це було за допомогою здійснено союзних військ, а також військ Німеччини. Ну і паралельно з цим 30 квітня 42 року висадити свої війська на території Криму. Це важливе було рішення, тому що нам потрібно знищити Радянський Союз з двох сторін. З одної сторони, це, звісно, вже капітуляція і захоплення Ленінграда. Потім у нас в планах це буде Севастополь, Київ, можливо, вся Україна. Ну і згідно з цим, якщо все буде йти по плану, Москва, що, напевно, і поставить крапку в Східній Європі комуністичної загрози. Війна триває, Кримський полуостров, як ми бачимо, він повністю був незахищений, тому що радянська армія воює на два фронти, на сході вони воюють проти Японії, ну а на заході проти Мітлі Європи і інших альянсів. Тепер ми перейдемо до Французької комуністичної республіки, яка була окупірована нашими військами, але так як з кожним днем
дана окупація стає більш така дорожча для нас, тому що потрібно буде використовувати великі ресурси, а ми не являємося країною, яка там проводить терори і тому подібне, нам в майбутньому треба вирішити питання із французами. Я дам Франції незалежність. Повну, тотальну незалежність, взамін на те, що дана країна, французька держава, союзник Радянського Союзу і учасник, колишній учасник блока взаємодопомоги, перейде до нашого альянсу і стане учасником, признає лідерство Німеччини, нашого альянса «Мітель Європа» взамін на свою незалежність. Звісно ж, Французька Соціалістична Республіка це все приймає, тому що їм що в майбутньому доведеться провести демократичні реформи, але тим не менш наш альянс розширюється, Франція здобула свою незалежність, і 12 травня нам вже вдається прорвати настільки сильну лінію оборони, тому що, як я вже сказав, Радянський Союз і сам Сталін воює на два фронти. Велика частина військ була до оголошення з попереднього випуску війни із боку Німеччини на фронті із Японією. Ну, а тепер воювати в Центральній Європі у Сталіна практично немає ресурсів. Тому вже 15 і 16 травня 1942 року, до кінця, я думаю, або ж там до кінця середини травня, нам вдасться захопити Москву і нарешті ж побороти великий та злий комуніст на території Східної Європи. Війна продовжується, альтернативна історія повністю змінюється на свій, таке, як ви бачите, друзі, непередбачувано. В кінечному ітозі 21 травня 1942 року нам вдалося взяти Москву, і це поставило величезну жирну крапку в нашому протистоянню проти комуністичного строю в Європі. Пав Ленінград, пав Севастополь, пала Москва, друзі, а Йосиф Віссарійович Сталін, напевно, я не знаю, якщо він встиг вийти із Москви, певно, що залишається ще поки що живим. Ну, але якщо він не встиг, то таким чином, я думаю, що його доля буде очевидна. Тим не менш, після падіння Москви 22 травня 42 року німецькі війська 24 дивізії Вільгельма фона Леобе продовжують свій тиск і поставлена була перед ними задача – це захоплення України. Не окупація України, а захоплення України поки що для того, щоб в майбутньому вирішити і це українське питання, можливо, відірвати і послабити Радянський Союз, можливо, це буде не повністю перемога до останнього солдата проти Радянського Союзу, тому що, самі ви прекрасно розумієте, друзі, воювати проти такої великої держави із демократичним керівництвом Німеччини, не дивлячись на те, що більшість європейських країн перебувають у нашому альянсі, це важко і це нелогічно. Тим не менш, Власов 1 червня 42 року попав до нас в полон і проситься, щоб ми дали йому право воювати за німецькі ідеали. Я думаю, що я, друзі, погоджуюся на таку ініціативу. Також паралельно з цим був взятий Київ. Нам вдалося закупити Київ і скористатися допомогою Власова. Це додаткові були декілька дивізій, але вся Україна практично була захоплена нашими німецькими військами, а частина радянських військ була взята в облогу, в котли з одної сторони королівством Румунії, а з іншої сторони, звісно ж, нашою державою, як демократичною Німеччиною. Після того, як ми змогли, друзі, практично поборотися за територію України, того ж 1 червня я звільнив дану територію, це десь в процентному співвідношенню, приблизно до 75% відсотків території сучасної України, а їхнім лідером являє собою Хрущов, Микита Сергійович Хрущов, і таким чином Москва, яка взята все ж таки нашими військами, як ми бачимо, Сталін поки що живий, одна дивізія танкова продовжує в Москві розшукувати Сталіна, який по даним розвідки не втік із Москви. Паралельно з цим, друзі, наші війська йдуть на допомогу одній дивізії в Москву. Блок взаємодопомоги сильно був послаблений, Франція була відокремлена, частина України була також взята під наш контроль. І після шаленої такої боротьби, і після того, як я вже сказав, друзі, фізичного знищення Йосифа Віссарійовича Сталіна, новий Радянський Союз був змушений підписувати з нами договір
договор, щоб ми фактично не окупували дану країну і щоб ми не знищили комунізм як такий в цілому. Але це не було просте підписання, друзі, тому що, не дивлячись на те, що 17 червня 42-го року ми змогли перемогти щось наподобі 1917 року проти Російської імперії, німецькі війська, Брест-Литовський мирний договір. Так само і тепер ми підписали Брест-Литовський мирний договір 2. Сталін був знищений, Бухарін являє собою новим лідером Радянського Союзу. Але це новий світ, друзі, тому що такі країни, як Україна, Білорусь, Естонія, Латвія, Литва, Фінляндія, а це всі країни, які по нашому договору із Радянським Союзом повинні бути і залишатися на 50 років незалежними країнами. Тобто Україна, Естонія, Латвія, Литва, Білорусь, Республіка Фінляндія – це повністю нейтральні вільні країни, які не перебувають ні в альянсі із Радянським Союзом, ні в альянсі Мітель Європа. Але світ настільки змінюється, друзі, що вже 4 липня 1942 року сама санкціоністична Польща проголосила про те, що вона виходить із нашого альянсу Мітель Європа в знак протесту, тому що, як ви пригадуєте, в першій серії ми з поляками обміняли Дацинг, практично дорогу до Східної Прусії, взамін на те, що Польща здобуде території багаті, українські, точніше, території в нашій альтернативній реальності. Взамін вони, друзі, відійшли від нашого альянсу Мітель Європи і проголосили свій курс на укріплення своєї території, на укріплення своїх воєнних сил, для того, щоб в майбутньому, напевно, там воювати проти Білорусі, України або ж там Румунії. Тим не менше, Друга світова війна практично вже завершена. Японська імперія своїм альянсом взаємодопомоги азіатської також проігрує війну, тому що союзники тіснять їх по всіх фронтах. В Європі війна нарешті була завершена. В Африці йдуть в свої деколоніальні такі імперії, розпадаються, появляються нові народи. Сама ж Німеччина отримала свою колоніальну таку частку на території африканського континенту. Ну і поки Німеччина станом на 42-й рік здобула найбільші такі свої досягнення геополітичні і впливові в віртуальному світі нашої хоючки улюбленої ігри. Уже 10 липня 42-го року, друзі, Франц фон Папен проголосив про те, що розворот зовнішньої політики Німеччини буде повністю змінений. Дотепер, до закінчення війни із Радянським Союзом, Європа була єдина, неважливо там комуністи, фашисти, нацисти, головне, щоб вони всі воювали за Німеччину і за майбутні ідеали. Проте Франц фон Папен 14 липня змінив цю кондицію, цю доктрину. Він проголосив, що буде створений Європейський Союз, в якому перебувають уже такі країни, як Німеччина, Бельгія, Люксембург, Голландія, Італія, друзі. Данія, друзі, перебуває в даному альянсі, Чехословацька Республіка, ну і поки що все. А сама ж Французька Республіка Северної Королівства, яке має фашистську партію у влади, Франція має поки що комуніст, вони були виключені із альянсу Європейського Союзу. Ось така, друзі, альтернативна історія Європи або ж створення Європейського Союзу в 1942 року за нашого Франца фон Папена в альтернативній історії і фінальній серії проходження за Німеччину в моді під назвою як New Ways, серія, яка, я думаю, вам сподобалася. Якщо це так, не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал. До побачення, друзі, до нових зустрічей і ще побачимо.